лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я соняк малий під ним. Кожна нація, кожен народ має свої звичаї та традиції. У невичерпній спадщині духовної культури нашого народу є особлива, винятково важлива її частина – вишивка. Споконвічний символ українського народу – його національна святиня. Сьогодні вишиванка – це не просто генетичний код нашої нації, це наш визнаний світом бренд. Вже 10-й рік поспіль вся Україна святкує День вишиванки. Цього року День вишиванки – це свято національної єдності. Свято, яке показує, що ми, українці, єдині. Вишиванка для українця – це її символом. Символом України, символом життя, символом щастя, символом волі. Вишиванка для українців – це атрибут народної культури, народного вбрання. Вишиванка для мене є невід'ємною частиною свята. Вона також символізує єдність українців та їхній народ. Вишиванка – це українське диво. Вона є найкрасивішим одягом нашої держави, нашої країни. Мене, наприклад, у мене вишиванка ручної роботи, і вона мені дуже подобається. Це взагалі український одяг, це символ українського народу, тобто вона є, показує символ саме краси українського. Адже вишиванка вишивається вручну, вона показує працю та силу людини, її витривалість та саме красу самого народу, для якого вона це робить. Для мене особисто вишиванка – це є символом, наприклад, різна вишиванка для кожного різним символом. Вишиванка може вишиватися різними кольорами. Червоний означає колір народження. Чорне означає колір смерті. Це святиня, тому що цей образ створили ще і давні предки і хотіли завжди в ньому, як символізувало Україну. З давніх давен вважали, що вишиванка – це є справжній оберіг. І тому я вважаю, що одягнути вишиванку для будь-якого українця – це справжня гордість. Це наша нація, це є наше лице. Так що, хто поважає Україну, хто є настоящий українець, то він повинен бути у вишиванці. Всесвітній день вишиванки – це акція, яка відзначається кожного 3-го четверга травня. Мешканці нашого міста зібралися на центральній площі для того, щоб прийняти участь у цій акції. Тож, шановні телеглядачі телеканалу «Балинформ Компанія», запрошуємо вас поспішити приєднатися до них.
вишиванки доторкнусь вустами і черемшини пахощі вдихну. Мов оживають маки під руками, розсуд джерельно я із них змахну. І подих вітру, і блакить озерця, зорю вечірню в квітчяну весну. Усе це пригорну до свого серця, коли сорочку вишиту вдягну. День вишиванки – всеукраїнське свято, започатковане студентами Чернівецького національного університету 9 років тому. Воно покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння українського етнічного вишитого одягу. В цей день кожен українець одягає вишиванку і виходить ній на роботу, в університет, школу чи садочок. Як показує досвід, люди в день вишиванки завжди піднесені та усміхнені. Адже в стародавньому одязі закодовано багато символів добробуту, краси та оберегів. Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ. Молодих, відважних, дужих, у єднанні на 100 000 літ. Ми раді вітати на святі вишиванки колективи загальноосвітніх навчальних закладів. Вищий навчальний комунальний заклад Балтське педагогічне училище Одеської області. Навчально-виховний комплекс Балтська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 імені Олеся Гончара, ліцей. Навчально-виховний комплекс Балтська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2 – гімназія. Навчально-виховний комплекс Балтська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 – колегіум. Комунальний заклад Балтська загальноосвітня спеціальна школа-інтернат перших-других ступенів номер 1. Комунальний заклад Балтська загальноосвітня школа-інтернат перших-других ступенів номер 2. Для привітання запрошується голова Балтської міської ради Мазур Сергій Сергійович. Добрий день, шановні земляки. 9 років тому була започаткована традиція, а сьогодні 10 років, як в Україні, відзначається День вишиванки. Це сьогодні день, яким держава намагається пропагувати, акцентувати увагу на нашу історію, на нашу культуру і на наші традиції. Адже основою України, як і любої країни, це є люди, тільки вони різні. У нас є своє багатство, у нас є своя культура, свої звичаї. У нас, як ні в кого, є своя форма одягу, яка в різні часи змінюється. Але мода, яка сотні літ проходить, є завжди. Це мода українського вінка, це української вишиванки, де поєднані кольори нашої історії. Червоний, чорний, блакитний, жовтий. Сьогодні сучасні світові тренди і найкращі світові модельні агенції в основу ставлять елементи української вишиванки, тому що це є стильно, тому що це є сучасно. Держава – це є ви, і прошу всіх, і закликаю всіх любити свою землю, вивчати, пропагувати свою історію, культуру, звичаї і традиції. І сьогодні ми з вами всі спільною громадою започатковуємо нову традицію, аби зібратися на центральній площі міста, подивитися один на одного, нагадати і побачити саме краще, що є у нас, в нашій громаді і на нашій землі. Це ви, наші дорогі діти. Вітаю всіх зі святом, зичу добра, щастя, достатку та оптимізму. Вишиванка – це величезне багатство, створене протягом віків тисячами талановитих народних майстринь. Наше завдання – не розгубити його, передати це живе іскристе диво наступним поколінням. Тож першим із рук міського голови вишиванки одержують найменші громадяни нашого міста. В
вдягни, дитино, рідну вишиванку, і з чистим серцем у білий світ іди. Вона зігріє сонцем на світанку і оберегом стане від біди. Всі ви, діти українські, український славний рід, дбайте, щоб про вас маленьких добра слава йшла у світ. За останні декілька років українці одягнули увесь світ у вишиванки. Буремні події та постійні випробування нації на витривалість пробудили в людей незламний дух патріотизму і гідності. Нині вишиванка сприймається в світі як символ єднання, солідарності і підтримки. Вишиванку оберіг з рук міського голови отримує Ступін Андрій Володимирович, заступник командира військової частини А-1559, учасник АТО, який неодноразово нагороджувався командуванням за якісне виконання бойових завдань. Наша вишиванка – то пісня України, нашої священної землі. В ній співають ранки солов'їні, квітом розквітаються гаї. Моя вишивана сорочка, не наче долі оберіг. Молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити на солода, і в будині святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка, вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка, вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка, вишиванка, хіба ще є моя сорочка, вишиванка, мій дух народу воскреса. Землі моєї чисто вроду, те увібрало вишиття. У нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття. Прості орнаменти барвисті, читаю їх немов не шли. У зорі мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка, вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка, вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка, вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка, вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка, вишиванка, хіба ще є моя сорочка, вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка, вишиванка, хіба ще є така краса. Моя сорочка, вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка, вишиванка, мій дух народу воскреса.
Вишиванка – поема життя, закодована вічність в узорах, їй ніколи нема забуття. Геній роду не стерти на порох. Ми первинні, як сонце і вода, колисала нас люля жерптиці. Україно, ти знов молода, невичерпна духовна криниця. Співом птаха дзвінким, білим світом рясним, я тебе запрошу на гостину. Ти лише завітай в щедрий сонячний край, у мою українську родину. І тебе ще здаля привітають поля, зачарують рожеві світанки. А як місяць зійде, нас у сад поведе, я тобі подарую співанку. Заплету косики ти цю калини, дивлюся в твої очі голубі. Я щаслива, що я донька України, щаслива, що співаю тобі. За родинним столом б'є тихим теплом, тут гостинно усіх зустрічають. І такі неземні українські пісні на круги з того лосу лунають. І такі українські пісні на круги з того лосу лунають. Заплету косики ти цю калини, задивлюся в твої очі голубі. Я щаслива, що я донька України, щаслива, що співаю тобі. Заплету косики ти цю калини, в твої очі голубі. Я щаслива, що я донька України, щаслива, що співаю тобі. Заплету косики ти цю калини, задивлюся в твої очі голубі. Я щаслива, що я донька України, щаслива, що співаю тобі. І щаслива, що співаю.
синє-синє. Тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини. Так нехай же Україну лихо омине. Вишиванко рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка. В ній душа наснага, материнська ласка. Запрошуємо разом з нами танцювати, і тоді Україну повік не здолати. Всіх запрошуємо на танцювальний флешмоб. Мені сорочку мама вишивала, долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості, не зраджуй землю, що тебе простила, не залишай нікого у біді. Стомилися ніжки, ой, рушний крушничок, коли
Вишивали барви прабабусі руки, щоби пам'ятали внуки і правнуки, щоби своїм дітям в пам'ять передали, і щоб рідну землю завжди шанували. Матінко Небесна, на руках із сином, від біди і недолі вбережи в країну, від рук загребущих, лиха і напасті, щоб, як вишиванка, розквітало щастя.
Україна – це ми з вами. І любов до рідної землі, до пісні, до вишиванки об'єднує нас в одну велику родину. У цей день кожен з нас зазначив свою приналежність до великої української нації. Бережіть себе і любіть свою батьківщину. Живіть з вірою у серці. Миру вам і миру Україні! Ми початковуємо традицію, і я приймав певну участь в організації цього заходу. Я думаю, що він вдався, і зважаючи на кількість дітей, людей, які прийшли сьогодні в вишиванці, я думаю, що це для нас такий спільний символ, да? Патріотизму місцевого, всеукраїнського. То мені дуже сподобалось. Я думаю, що це свято приживеться не тільки на теренах, мабуть, Балтської, міста Балти, а і взагалі в нашій громаді. Свято вишиванки – це свято єдності, свято єднання нашого балтського народу, нашого українського народу. Такі масові свята сьогодні проходять у нас по всій Україні, тому ми теж дуже активно приймаємо участь. Це не свято заради свята, це свято заради єднання, це свято таке, як воно як зародилося в Будень, воно і святкує в Будень, тому в будні дні також, шановні українці, одягайте вишиванки. І дуже цікаво було сьогодні, коли побачили їде мікроавтобус, да, і водій мікроавтобуса, чоловік, він одягнутий у вишиванку. Він сидить за кермом, керує, при цьому він у вишиванці. Це є українці, це є наші люди. Вишиванка – це святиня, вишиванка – це берегиня. І на сьогоднішній день я вважаю, що саме вишиванка є єднанням нашого українського народу. Я бажаю кожному жителю Балтської громади, я бажаю кожному українці мати у своєму гардеробі невід'ємну частину – це вишиванку, з найкращими побажаннями дарувати її один одному і шанувати традиції нашого народу. Я коли навчався в першій школі, то з 91 по 95 всі шкільні заходи у нас в школі проводилися тільки у вишитих костюмах, і дуже часто це ще були шаровари, це були пояса, це були спеціальний одяг. І тоді нас привчали саме таким чином до своєї історії, до своєї культури. Потім час іде, і воно змінюється, якось відходить. Сьогодні у нас є можливість не тільки пропагувати, а показувати, демонструвати і об'єднувати. І одним із основних напрямків роботи, і сьогодні ви це побачили, є свято, тому ми всі повинні зібратися, ми всі повинні поспілкуватися, обмінятися посмішками і ще раз побачити своїх прекрасних дітей, наші прекрасні колективи, які сьогодні ми побачили на загальнонашому міському святі. Хочу привітати жителів нашої громади, особливо дітей, із прекрасним святом. Цінуйте, шануйте, любіть свою землю, історію, свою культуру, тому що ми є українці і цим варто пишатися.